Серія друга. Антиквар. 64-й день народження Путін відзначить у колі друзів та близьких. Це заголовок повідомлення російського інформагентства ТАСС від 7 жовтня 2016 року. Публічних заходів з цього приводу президент Російської Федерації не планував, уточнюють у ТАСС. Звісно, не планував. Навіщо ж світити на камери запрошений на святкування криміналітет? 2006 рік. Маленьке містечко Тур-де-Пей у Швейцарії на Женевському озері. Місцеві перешіптуються про нового загадкового жителя. Грецький підданий Ілля Страбер придбав віллу Шато де Сулі. Дуже швидко маєток обріз шикарною зеленою зоною. Літні насадження доставляли вертольотом. На території також побудували конюшню і басейн для купання коней. А щоб насолоджуватись мальовничим Женевським озером, Трабер пригнав із Італії 16-метрову яхту «Ріверівейл». Вартість такого судна стартує від 1 мільйона доларів. Історична вілла обійшлася греку у 30 мільйонів доларів. Схоже, Трабер хотів осісти у Швейцарії надовго, але невдовзі довелося тікати, тільки не в Грецію, а в Петербург. В Пітері в півбарі «Жигулі» можна випіть пива за рублі. Можна там і водочки поддать, можна і по морді схлопотать. Пивнуха «Жигулі» – культове місце Ленінграда у період перестройки. Сюди після служби у військовому флоті СРСР на роботу влаштувався Ілля Трабер, той самий грецький підданий Ільяс, який пізніше вивалить 30 мільйонів баксів за знамениту віллу у Швейцарії. У 80-х він просто наливав розбавлене пиво у барі «Жигулі» і приторговував антикваріатом. У кримінальному світі Петербурга Трабера так і охрестили – антиквар. Антикварний бізнес у Пітері йшов краще, ніж заробітки на розбавленому пиві. Радянська еліта інвестувала в дорогу старину та золото, а головне – платила дань одним бандитам, аби вони захищали їх від інших бандитів. До початку 90-х Ілля Трабер із «Бариги» та «Розливайка» доріс до одного із найвідоміших кримінальних авторитетів Петербурга. Трабер та його банда головорізів влились у так зване «Тамбовське організоване злочинне угруповання». Антикварний салон у центрі міста почав служити прикриттям для більш масштабних і темних справ Трабера. У магазин до антиквара часто заскакувала Людмила Нарусова, дружина мера Анатолія Собчака, а також Володимир Путін, працівник петербурзької мерії. Мой шеф Ілля Ліч Трабер принимал у себя, значит, в антикварном магазине, вот такой был там обалденный кабинет, он принимал своих там друзей, товарищей, людей по делу, по бизнесу. Туда захаживали многие люди. Если я сейчас начну перечислять вам фамилии этих людей, вы, конечно, мне не поверите. Ну, поэтому я не буду даже перечислять, потому что речь идет сейчас вообще о самом как бы главном персонаже. Это Владимире Путине. Да-да, не удивляйтесь, туда захаживал Владимир Путин. Якось Путін прийшов до Трабера за порадою. Але довелось чекати, поки антиквар дозволить йому увійти. Про що тоді обоє радились, достеменно невідомо. Але вже невдовзі Трабер за допомогою Путіна підгріб під себе петербурзький порт, нафтобази, готелі та інше цінне міське майно. Так постала бізнес-імперія антиквара, яка дозволила шикувати в Монако, жити у Швейцарії і крутити штурвал яхти на Женевському озері, аж поки іспанська прокуратура не оголосила Трабера у міжнародний розшук у 2008 році в рамках розслідування відмивання грошей російської мафії. Антиквар неймовірно розізлився, казав російському виданню «The Insider» адвокат Трабера Роберто Масоріага.
Трабер – крупний бізнесмен. У нього дуже поганий характер. Зараз він дуже злий, оскільки через оголошення його у розшук прокурором Гріндою йому довелося покинути Швейцарію, продати будинок. Ви уявляєте, які це збитки? Трабер продав швейцарський маєток і повернувся у рідну гавань. Петербург – місце сили, слави і грошей. Коли журналісти російської «Нової газети» у 2011 році запитали представників Кремля, чи справді Путін знайомий з Трабером, прес-секретар президента Пісков плутано відповів, мовляв, знайомі з 95-го року, перетиналися щодо робочих питань, а саме відкриття петербурзької нафтопереробної фірми. Схоже, Пісков бреше, адже екс-охоронець Трабера Косирєв говорить, що Путін ошивався в офісі Трабера вже в 90-му чи 91-му. Ба більше, кримінальний авторитет антиквар був присутнім на інавгурації Анатолія Собчака мером Петербурга у 91-му і подарував йому бюст цариці Катерини. Виходить, Путін зробив антиквара своїм у мерії. Трабер і Путін знайшли один одного завдяки КДБ. Був у Путіна добрий друг Віктор Коритов, з яким вони разом служили у 5-му відділі КДБ СРСР. Наприкінці 80-х обидва звільнились зі служби. Путін пішов працювати в мерію до Собчака, а Коритов – у банду Трабера. Оскільки Путін та Коритов мали міцні зв'язки в пітерському КДБ ФСБ, бізнес Трабера був надійно захищений, а мерія Петербурга, в свою чергу, видавала зелене світло на поглинання антикваром всього, що не так лежало у місті на Неві. Після падіння Радянської імперії не так лежало практично все. Але найголовнішим, звісно, був Петербурзький порт. Ключовим активом в порту Петербурга була нафтобаза. Звідти нафтопродукти відправляли на експорт. Тож пітерська братва почала заробляти сотні мільйонів доларів. Після успішної оборудки із так званої приватизації порту Путін здав в оренду тій самій братві нафтобазу в аеропорту Пулково, що стала монополістом із заправки літаків. Переговори з Путіним тоді вів решала Трабера Дмитро Скігін, свідчить один із учасників подій Максим Фрейдзон в інтерв'ю «Радіо Свобода». Дима утверждал, что долго торговались с Владимиром Владимировичем. Я ему верю. С него просили сначала 15% от доходов. Это была общая такса. От 10 до 15%, если дело могло быстро принести доход. Дима мотивировал необходимость скидки тем, что прибыли ждать долго, что еще нужно сделать много вложений, и в итоге сговорились на 4%, которые будут принадлежать Владимиру Владимировичу. На початку 90-х у Петербурзі корумповані чиновники, криміналітет та КДБшники зрослися в єдиний організм – у Лернейську гідру, який одну голову відрубаєш, дві інші відростуть. І, як в касті, стали жити, поживати і добра наживати. Зв'язка Трабер-Путін у цій структурі відігравала одну з ключових ролей – була безсмертною головою гідри. 64-й день народження Путін відзначить у колі друзів та близьких, повідомило агентство ТАСС, 6 жовтня 2016 року. Публічних заходів з цього приводу президент Російської Федерації не планував, адже тоді, у 2016-му, серед друзів та близьких Путіна на почесному місці сидів кримінальний авторитет антиквар і бажав президенту «многая літа». Адже доки Путін президент, у бандитів усе буде добре.